ми зараз будемо говорити вже про таку нашумівшу тему, про автокрісла та перевезення дітей у легковому транспорті. Хто до нас прийшов, давайте зараз познайомимось і будемо вже починати. Віталій Копистко, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Чернігівській області. Має вищу педагогічну освіту. У вільний час займається спортом. Полюбляє відпочивати на природі. Пане Віталію, доброго ранку. Раді вас вітати у студії. Отже, насправді ми з Гордієм не вперше говоримо про цю тему. Десь два тижні тому до нас вже приходив адвокат, який коментував цей закон, який прийняли, і ці штрафи, власне. Але ми тоді зосередили свою увагу на автокріслах. І от зараз хотіли б дещо поширити цю тему, адже, як ми розуміємо, автокрісла – це не єдиний вихід, який можна використати для безпечного перевезення дітей. Так, дійсно, в принципі, останній тиждень пішли розмови, навіть спекуляції на те, що законодавці, а також поліція, нібито в якійсь змові там щось просувають, якісь автокрісла. Насправді, жоден нормативний документ і поліцейський як посадова особа не вимагають наявності саме автокрісла в транспортному засобі під час перевезення дітей. Мова йде про дитячі сидіння, а їх різновид та конструкція можуть відрізнятися. В чому різниця того автокрісла? Це сидіння зі спинкою і своїми вже вбудованими ременями безпеки, якими дітей можна прищебнути для того, щоб дитина була в безпеці. Є також так звані бустери. Це також дитяче сидіння, але без спинки. І його мета – припідняти дитину до рівня базового паска безпеки, так, щоб це було безпечно, і дитину, знову ж таки, прищібнути тим ременем, який обладнаний сам транспортний засіб. Інші є різновиди цих сидінь, і не тільки сидінь, просто систем безпеки, які саме для дітей. Тобто все ж таки логіка в тому, щоб дитину припідняти трохи вверх, щоб вона могла защіпнутися саме звичайним, скажімо так, стаціонарним паском безпеки. Да. Тому що, як я розумію, що дитина, якщо вона от сидить низенька ще, то, в принципі, вона десь на рівні шиї буде цей пасок, можливо, десь і на лиці. Дійсно так. Правила дорожнього руху саме і прописують, тому що дитину можна прищібати базовим паском безпеки з мінімальним зростом 145 см або ж віком 12 років. Тобто через те, що саме висота цього паска безпеки в автомобілі, вона не дозволяє дитину чи навіть людину меншого зросту безпечно прищібнути так, щоб вона не травмувалася під час ДТП чи екстреного гальмування. Тому для дітей розроблені дитячі сидіння, які або за допомогою вбудованих ременів безпеки її можна прищібнути, як я вже сказав, або ж припідняти дитину над основним сидінням так, щоб була змога безпечно прищібнути її базовим ременем безпеки. Чи принципово це має бути якесь сидіння? Ну, тобто, по суті, чому не можна, умовно кажучи, підкласти якусь подушку під сидіння для дитини, для того, щоб пристібнути її базовим ременем безпеки? В принципі, чому всі ці прилади, системи назвали спеціальними? Тому що вони мають виконувати захисну якусь функцію. Дійсно, там деякі дописувачі жартують в інтернеті, що можна там поролон підкласти, подушку чи ще щось. Ну, тоді не було б сенсу взагалі вести мову на цю тему. Можна було робити все, що завгодно, і дитину так перевозити. Але є певні вимоги до безпеки дитини. Діти – це є окремою категорією пасажирів, і тому вимога правил дорожнього руху розрахована саме на дітей віком до 12 років. Ще один момент, на якому також спекулюють. Ця норма правил дорожнього руху не з'явилася вчора, місяць чи навіть рік тому. Це вже кілька років, а можна і кількадесят років вона є. Єдине, що з'явилося вчора, це відповідальність за невиконання пункту 21.11b правил дорожнього руху, тобто перевезення дітей з порушенням.
Власне, в мене запитання, чому я так заакцентувала на кріслах і на підвищенні ДТН, ну, от, задля паска безпеки. Я зараз кого попрошу вивести на екран. Я просто знайшла оцю от картинку в соціальних мережах, коли просто угортала. От, наприклад, такий варіант. Є пасок безпеки, на нього надягається зверху якийсь додатковий, який може регулювати його висоту. Як ми бачимо на картинці зліва, так, він дійсно ледь не до шиї доходить. На картинці справа, по суті, це звичайний пасок безпеки, але він дещо занижений для того, щоб ну, можна було зручно пристібнути дитину. Чи такий варіант є виходом з цієї ситуації, яка виникла? Чи можна таким чином або такими девайсами скористатися? Скажімо так. Я особисто такого не бачив, але також про нього читав. Там в цьому кармані чи манжеті щось типу карабину, який занижує верхню лямку паска безпеки для того, щоб дитину безпечно можна було прищепнути. В принципі, це може бути один з виходів для перевезення дітей безпечного автомобіля. Ну і тепер давайте про відповідальність поговоримо і про дії поліції. Якщо вони, наприклад, зупинили автомобіль, в ньому дитина є пристібнута, наприклад, отаким способом, чи, можливо, на якомусь ще пристрої, який, ну, не визначено законодавством, не можна його, так скажімо, визначити як автокрісло, як сидіння якесь спеціальне. Які дії будуть поліції? В принципі, одразу хочу сказати про те, що якихось спеціальних заходів, відпрацювань там чи операцій поліція не буде проводити з тематики виявлення порушників саме перевезення дітей в автомобілях. Законом чітко прописано 10 законних підстав зупинки транспортного засобу. Відсутність дитячого сидіння в автомобілі не є підставою. Тобто такі правопорушення будуть виявлятися вже в процесі якихось інших або правопорушень, тобто вони будуть виявлятися зупинки автомобілю, це не звичайно, так, тому щоб там знову ж таки не було яких спекуляцій, що зараз вся поліція вийде на дороги, на вулиці і буде там зупиняти всі автомобілі, біля шукати дитячих садочків. Да, саме так. Тому що, ну, багато дійсно діток підвозять до садочків, до початкової школи, тому не буде ніяких відпрацювань на цю тему. Це буде виявлятися вже в якомусь супутньому напрямку. Але оскільки вчора наступила вже адміністративна відповідальність, то батьки чи та особа, яка буде перевозити дитину з порушенням, дійсно буде притягатися до адміністративної відповідальності, і статтею передбачено штрафи. Зміни, які вступили до законодавства, це й саме і є штрафи за невиконання вимог правил дорожнього руху. Ну, наприклад, дивіться, ситуацію моделюємо. Якщо, наприклад, в процесі там перевищення швидкості зупинили машину, там дитина, вона сидить все ж таки на, ну, на невизначеному такому приладі, девайсі з такою штукою. Чи буде це підставою також ще один штраф додати? Так. Так. А якщо, наприклад, якщо людина каже, що, в принципі, я ж купила цей пристрій, цю штуку, цей девайс, який трохи підняв людину, дитину, і все ж таки її прищепнули, як, наприклад, ми бачили карабінчики ці. Якщо якась система вже є, яка дійсно призначена для безпечного перевезення дітей, то поліцейський вже на місці буде оцінювати, що це за система, щоб знову ж таки це не було якась там чи подушка. Чи є перелік дозволених цих систем, чи є... Я зрозумів. На даний час їх немає. Чому, знову ж таки, прописано спеціальні засоби? Тобто це може бути... Зрозуміти так, якщо було прописано якась певна конструкція, скажімо, те саме автомобільне крісло, це могло вже бути підставою для розгляду антимонопольним комітетом, тому що поліція чи законодавство надає перевагу якійсь певній конструкції, тобто певному виробнику такого засобу, що вже є не добросовісною конкуренції. Тому і є широке поле для таких засобів. Тому оцінювати на місці буде, але звичайно, що звичайним поясним ременем дитину це не буде розглядатися як засіб для безпечного перевезення дітей. Але чи не дає це можливість, ну, працівнику поліції, мовно кажучи, суб'єктивно оцінити той девайс, яким дитина пристібнута, і, ну, можливо, десь там прискіпливо ставитися. Ну, тобто, якщо немає якогось визначеного переліку, перше, що в голові виникає автокрісло, і про якісь там подальші технології вивчення не йде, то це не суб'єктивно хіба? Певна міра якогось суб'єктивізму є, але з іншого боку і для водія також є широке поле для маневру. Можливо,
будуть якісь вже більш зміни проводитися саме для того, щоб якось упорядкувати саме ці засоби. Це якийсь перший крок до того, щоб якось все-таки забезпечити безпеку дітей під час перевезення в автомобілях. І, як і керівництво патрульної поліції заявляє, що буде напрацьовуватися якась практика з цього. Але знову ж таки, вчора чи сьогодні не почався аврал на дорогах, і поліція не почала там всіх притягувати до відповідальності. Але все ж таки вже водії і батьки вже турбуються про це. Якийсь меседж вже є. Знову ж таки скажу, це не якась новела, ця норма була давно. Але на неї не звертали уваги, тому що за цю норму правил не існувало якоїсь відповідальності. У нас ще є кілька пунктів правил дорожнього руху, які прописані, але вони... практично не виконується, тому що знову ж немає якоїсь відповідальності. І те, що там юристи чи просто якісь активні дописувачі звертають на це увагу, це вже було. І тому, коли ми їдемо до Європи, ми чомусь нам подобається, що там є порядок, є якісь вимоги, всі їх дотримуються і так далі. В чому проблема зробити щось таке саме в Україні? Власне, повернемося до українських реалій. Більш-менш з девайсами, якими можуть користуватися водії, ми зрозуміли. А якими девайсами, мовно кажучи, може користуватися поліція під час виявлення або невиявлення цього порушення? Умовно кажучи, ми там з адвокатом, знову ж таки, коли говорили, він зазначив, що якщо дитина, наприклад, 1,40 м, а не 1,45 м, і там їй немає ще 12 років, то чи є якісь інструменти, якими поліція буде послуговуватись, умовно кажучи, рулетка чи щось таке, як це може відбуватися? В принципі, такі запитання вже задавали нашим керівникам. Дійсно, зважувати дитину ніхто не буде. Але якщо питання стане дійсно принциповим, стосовно, скажімо, того ж зросту, кожен поліцейський автомобіль обладнаний тією самою рулеткою. І якщо вже дійсно буде принципове питання, дитину дійсно можна виміряти. Я думаю, проблем в цьому не буде. Такі закони права у поліції вимірювати, і все ж таки, чи сертифікована ця рулетка? Тут вже виникає дійсно підстава для розмови у суді тоді. Так, всі, скажімо, рулетка, як технічний засіб, вони дійсно сертифіковані, тому що, знову ж таки, при вимірюванні на місці ДТП чи якихось інших, тобто будь-яких вимірів, які робить поліція, і на основі якихось потім людина може понести чи не понести відповідальність, тобто дійсно ця рулетка має бути повіреною. Тому до цього питання не є і не буде. Тобто все ж таки є сертифікований пристрій, який можна виміряти, звичайно, і ці спільні питання закрити. Примусово дитину вимірювати ніхто не буде, тобто за згоди батьків. Але з іншого боку, чи водія того, хто перевозить цю дитину, з іншого боку ця людина має розуміти про те, що відповідальність вона все рівно буде нести. Пане Віталію, тоді ще швидке запитання, у нас мало часу залишилося. Як завжди, приймають нові штрафи, нові нововведення в правила дорожнього руху. 2 тижні є такий, знаєте, термін, коли не штрафують, а попереджують. Чи є в цьому випадку такі 2 тижні, які можна ще поки відійтись попередження? Скажімо так, офіційно такого зазору в часі ніхто не давав. Знову ж таки, кожна ситуація буде розглядатися індивідуально, і до кожного такого водія буде індивідуальний підхід. Але все буде в межах якихось рамок правових, моральних, тому не потрібно на цьому спекулювати. Краще вже подумати, задумуватися, як убезпечити дитину і зробити так, щоб у поліції не було якихось підстав та претензій до таких перевезень. Пане Віталію, ми вам дуже дякуємо. Сподіваємося, що нашим глядачам стало більш зрозуміла ця тематика безпечного перевезення дітей в машині.